Створення і запуск у космос наносупутників. Післявоєнна інноваційна трансформація України. Київський політех розширює співпрацю з університетом Шеффілду. Ми домовилися про створення спільної групи, яка буде працювати над платформою такої трансформації, віддаючи перевагу академічному виміру такої трансформації, тому що вона має політичний, економічний, інші виміри. Ми беремо на себе ініціативу розробляти академічний вимір. Ця група розпочне роботу ближчим часом, і ми плануємо брати участь в українському британському проєкті, плануємо, розраховуємо на отримання гранту від Великобританії на підтримку цього проєкту для того, щоб запропонувати країні здійснити трансформацію від сировинної низькотехнологічної країни до високотехнологічної і інноваційної. І тому ми пропонуємо наше інноваційне середовище Сікорський челендж як прототип, як пілотний проект для такої трансформації. Партнерство між університетами відбувається у межах програми «Ініціатива єднання». Вона дає змогу студентам, викладачам і науковцям КПІ долучатися до спільних програм з університетами Британії. З наступного року магістри Київської політехніки зможуть прослухати лекційний матеріал професора Ендрю Таяса «Вплив вибухів на конструкції».